У соборі Різдва Христового служить військовий капелан отець Андрій. Він щороку на один місяць їздить до військової частини номер 3012, аби працювати з захисниками України та проводити служби. Зі сходу до Одеси військовий капелан повернувся місяць тому. Розповідає, бійці потребують, аби на війні був священник, якому можна сповідатись та відкрито поговорити. Детальніше у сюжеті. Милостиве здоров'я дарував усім нашим воїнам. І будь милостивим до них, Господу, помолимось. Господи, помилуй. Отець Андрій – військовий капелан. Йому 42 роки. Тут, у соборі Різдва Христового, він щодня читає молитву за здоров'я, життя військових та мир на сході України. Три роки поспіль священник їздить у зону ООС на місяць, аби допомогти та надати моральну підтримку захисникам та захисницям. Каже, він як другий психолог у частині. От тут, коли я приїхав і коли я був там, тільки тоді людина усвідомлює і розуміє, як там важко. Я потребую їм для того, щоб з ними розмовляти. Це були різні розмови. Розмови про війну, розмови про те, як вдома сім'я, про дітей, коли закінчиться війна. Отець Андрій згадує, від військових відрізнялися лише позначкою на погонах. Так, як і інші, від командира частини отримував завдання, пов'язані з його справою. Коли я приїхав на схід, звичайно, що дають форму нам, ми одягнені так само, як військовослужбовці, правда, без погони, в нас є тільки на погонах хрести. Звичайно, виходимо на розвод, виходимо на тренування, займаємося, як звичайні військовослужбовці. 12 годин ми їздимо по 400-500 кілометрів до наших військовослужбовців, щоб їх підтримати, з ними порозмовляти, поцікавитися, що їх турбує, що їм потрібно. Ольга Гаража служить при соборі Різдва Христового. Розповідає, до храму періодично приходять військові, які служили разом із капеланом. Він дуже потрібний там, тому що багато людей, воїнів, вони як приїжджають до нас в храм, завжди приходять і питають, чи є отець Андрій, і дякують навіть нам за те, що він був з ними в ті часи, як їм було важко там. Про війну, про те, як стріляючи, він ніколи нічого не розповідає. Він тільки розказує про хлопців, які там знаходяться. Отець Андрій каже, на схід їхати більше не планує, адже вірить, що війна закінчиться. Зараз він раз на місяць 6 числа проводить панахіди біля пам'ятної стіни тих, хто загинув у зоні ООС. Всередині він поставив фото бійців та встановив скриню, де збирають кошти на допомогу військовим. Валентин Блях, Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.